13 нових автобусів вийшли на 3 маршрути. На Соборній площі тривають археологічні розкопки. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сьогодні на 3 маршрути міста Миколаєва вийшло 13 нових автобусів, які місто закупило на умовах лізингу. 7 ранку з КП «Миколаїв-Пастранс» до маршрутів міста стали нові автобуси МАЗ. Спочатку заправка, а після роз'їхались по своїх лініях. Віталій Самойленко – один з перших пасажирів автобусу, який вийшов на 91-й маршрут. Каже, він набагато зручніший. Ну, краще, ніж в маршрутках. Набагато комфортніше. А в маршрутках ця давка постійно. Якщо б я знав графіки, коли вони ходять, як у Європі ходять кожні 15 хвилин, то було б набагато зручніше. Я знав би, що кожні 15 хвилин я можу спокійно доїхати. З Віталієм Самойленком погоджується інший пасажир Євген Рязанцев. Звісно, більш просторний, новий. Звичайно, просторніший, новий, комфортний, але з часом буде зрозуміліше, що краще. Якщо такі автобуси, то є сенс заплатити більше. В цей автобус вміститься більше людей. Сергій Іпатенко 5 років працював водієм маршрутного таксі. Сьогодні перший день за кермом нового автобуса. Ті маршрутки, звичайно, з цим автобусом не порівняти. Це небо і земля. Сьогодні перший день. Подивимося, як він далі буде себе вести. Перше враження хороше. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко говорить, автобуси 3 місяці працюватимуть у тестовому режимі. Протягом цього часу співробітники КП «Миколаївпастранс» спостерігатимуть, наскільки новий транспорт задовольняє потреби в перевезеннях, а також доцільність їх руху даними маршрутами. Чому 13? Тому що, ну, к сожалению... Чому 13? На жаль, це ситуація загальна по Україні. Дійсно, водіїв-професіоналів такого класу замало. В тестовому режимі 5 автобусів курсуватимуть маршрутом номер 51 станція Миколаїв, пасажирський, Тернівка, 3 автобуси 81 маршрутом ракетне урочище на Мив та ще 5 91 маршрутом кладовище в Балабанівці, центральний міський стадіон. Графік руху стане доступним на сайті міста за 2 дні. По закінченню тестового режиму, говорить Юрій Андрієнко, стане відомо, чи залишаться нові автобуси на тих маршрутах, де працюють від сьогодні. Я сподіваюся, у нас вийде реалізувати проєкт приобретення. Я сподіваюся, що у нас вийде реалізувати проєкт на придбання 60 тролейбусів для електротранспорту. То, звісно, автобуси з тих маршрутів підуть в Коренних, у Варварівку. Але, як ви вже знаєте, по тролейбусах прийнято рішення на рівні міського голови, і банкіри з нами погодилися. Ми трішки поміняли формат придбання. Було просто 50 тролейбусів звичайних. Ми трішки переграли і хочемо реалізувати проект по 40 звичайним і 20 тролейбусів з можливістю автономного ходу. Нагадаємо, 21 травня Миколаєві на площі Соборній презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть протягом місяця. Вийшли за 2,5 місяці. Мер Олександр Сінкевич пояснив це тим, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на комунальні автобуси, які придбали у лізинг за 73 мільйони гривень. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. На площі Соборній разом із реконструкцією тривають археологічні розкопки. Археологи вже знайшли кілька артефактів різних часів, а також яму, викладену каменем, призначення якої поки з'ясовують. Розкопки відбуваються наступним чином. Археологи пошарово досліджують ґрунт, після чого до роботи приступають будівельники. На момент зйомки групи археологів ми не застали. На місці був керівник експедиції Олександр Смирнов. Каже, дослідники працюють так, щоб не заважати будівельникам. Розповідає про знахідку. Є такий, ну, дуже цікавий факт з періодичної преси Миколаївської 36-го року, вже 1936 року, стосовно того, що на території Гаутпахти чи магістрату були такі кам'яні мішки, де були там в цих мішках до там суду чи до якихось дій знаходились люди, які, ну, були насправді бандитами, можливо, революціонерами, але в 36-му році було написано, що це революціонери, але... Олександр Смирнов розповідає, датують об'єкт 18-м початком 19-го сторіччя.
Також це міг бути і підвал, де могли зберігатись крига, продукти, напої або зброя. Цей об'єкт, на мою думку, є пам'яткою історії. На пам'ятку історії нашого міста, і це дійсно історії будування, градобудування нашого міста. Це одне з перших будівель, про яких ми знаємо. Це будівля магістрату, я маю на увазі. Раніше площа Соборна називалась поселення Бульвар. Магістрат знесли у 1936 році. Ми поцікавились у міського голови Олександра Сінкевича, що буде з ямою, якщо її визнають історично цінною. У нас є вже думка з того, щоб залишити цю яму, накласти на неї велике шарове скло, і щоб це стало нашою такою, ну скажімо, цікавинкою історичною, щоб люди могли побачити цю і прочитати інформацію про це приміщення. В підвалі також знайшли гарматне ядро, німецьку накладку для дротів, чеську металеву каструлю з гербом, гербований посуд. Все, окрім ядра, відправили на дослідження. Розкопки триватимуть до закінчення реконструкції площі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступне вмикайте о 16:30. Гарного вам дня!